І вітаю усіх на своєму каналі у новому 2024 році. Це моє перше таке буде повноцінне відео. Ось і вони почнемо рік ми цей з розпаковки замовлення моїх покупочок. В перший раз була сьогодні у супермаркеті чи маркеті Аврора. Ніколи ще не була до того, бачила тільки огляди на відео, дивилася. Товари були мені деякі знайомі дуже, тому що я вже багато-багато оглядів дивилася розпаковки з покупками з цього магазину, з магазину Аврора. Він такий дуже-дуже бюджетний, ну точніше як, там є товари, на які великі знижки. І ви зараз подивитесь, що я накупляла. Тут дуже багато всього. Дуже-дуже цікавенького. Ну, я не знаю, цікавенького чи ні, але я все скупила. Схопила і дуже-дуже мені сподобалось. Великий магазин, це у нас на метро Дарниця відкрився. Супер такий він просторий, можна навіть з такою великим візком таким можна класним проходитись, але я взяла корзиночку таку, думала, що не буду так багато набирати, але в мене вже з горою все випадало звідти. І ще хочу відмітити, що там просто неймовірно класна на касі працює жіночка, дуже така приємна, таке було відчуття в мене, що дуже вона мені рада, знаєте, ну так дуже-дуже класно, все мені сподобалось. Так що моє перший раз у магазині Аврора відбувся неймовірно класно. Ну, ось такий, бачите, куль здоровезний, більше, ніж я. Ось в екран не влазить, а такий здоровий-здоровий куль у мене. І всього-всього я тут накупляла. Зараз очеку подивимось. Так, давайте я скажу одразу, що, ага, ну я нічого говорити не буду, мабуть, як нам з вами краще зробити. Так, от давайте той, хто напише в коментарях, на яку суму я скупилася, коли побачить це все, що я тут купляла. Я деякі не буду розповідати, що скільки коштує. Ви напишете приблизну суму, і хто буде ближче до тієї суми, чи, мабуть, може і рандомно, я оберу переможця в одному з прямих ефірів, які будуть в мене там наступні. Мабуть, сьогодні буде прямий ефір, коли я знімаю це відео, не знаю, коли я його викладу. Ось, ну подивимось. Давайте так, напишіть суму, на яку ви думаєте, я скупилася в магазині Аврора цього разу. Після того, як подивитесь відео, ну приблизно, і хто буде ближче, отримує подарунок, і рандомно отримує ще подарунок. Це буде подарунок сюрприз, ну це якась така дрібничка, ну приємність для вас. Я думаю, що буде дуже-дуже приємно. За той рік я подарувала дуже-дуже-дуже багато подарунків, це було так класно, неймовірно. З будь-яких куточків України можна назвати місцевість, і Сумська область, і навіть Донецька область, і Дніпропетровська область, і Одеса, і Чернівці, і Івано-Франківськ, ну і Київ, і звичайно ж, і Полтавська область, дуже-дуже багато така географія вийшла тих, хто дивиться мій канал і хто приймає участь у моїх активностях. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Так, ну давайте, деякі ціни я буду називати, які такі неймовірно привабливі були ціни. Так. Ну давайте, перше, що я вам покажу. Ось я придбала. У нас у мого сина уходять такі пачечки за день, тому йому треба багато такого пластилінчику для ліпки. Модулін кольоровий називається. Так. Потім він робить багато-багато в нього вже фігурок. Деякі фігурки просто надзвичайної краси. Зараз навіть покажу вам деякі з них. Так, довго прийшлося змовляти, дати мені показати щось. Дав мені не найкращі свої твори, але дуже також приємні. Це, дивіться, такі хагі-вагі і кісі-місі. Такі симпатичні. Так.
І ось такі ось сніговички. Один ось такий. І один ось такий. Так, ну більш не дав. Там є ще такі шедеври, це взагалі Дід Мороз такий шикарний і всякі фігурки з мультиків його там, ну дуже-дуже класні. Так, ну давайте, ще показувала. Ось такі тут кольори, мені дуже подобаються, такі є і натуральні, є такі і неонові якісь, клас. Ну набір такий приємний. Так, це перший товарчик, що ми достали. Так, що я тут ще бачу. Так, придбала ось такий ось лоток для вирощування цибулі. Подивіться, тут такі, бачите, воно з таких двох шарів. А, ось тут видно, з таких двох шарів. Сюди буде водичка, сюди цибулинки вставляти можна, і будуть вони тут зростати. Думаю, що це дуже цікава річ для вирощування цибулі. Так. Вітаміни цілий рік. Тільки вода без землі та добрив написано. Ось така краса. Виробник Дніпро. Супер. Далі. Наступне. А, ось придбала такі для кухні кухонні губочки новенькі. Стандарт написано. Так, і написано, що виробник місто Марганець, Дніпропетровська область. І місто Синельникове Дніпропетров, або місто Синельникове Дніпропетровська область. Ось такі губочки класні. Максі написано. Стандарт. Так, і такі губочки, я вам зараз скажу, скільки вони, здається, з якоюсь дуже мінімальною ціною. Зараз знайду. Так, знайшла. Такий набір губок коштував 9 гривень. 9 гривень за такий чудовий набір губочок. Просто супер ціна, мені здається. Так, так і є. Далі. Також там написано було акція на ось такі серветки вологі. Тут у нас 120 штучок і десь там приблизно чи 40, чи 30 гривень. Одна упаковка десь 30, друга десь 40 приблизно. Так, друга я ось таку ще придбала. Оця дорожча була, здається. Ну також 120 штук. Екстракт журавлини та обліпихи. А тут який екстракт? Тут просто вологі дитячі. Ось такі серветочки. Так, далі. Далі, щось із цікавого. Це ось такий освіжувач повітря з такими кульками, які насичені ось таким розчином з ароматом. Поставлю, думаю, що в ванні для ароматизації повітря. Так. Зніміть захисне покриття під кришкою, потім кришку закрутіть і приберіть етикетку з кришки. Так, зараз ми подивимося, як воно це все виглядає. Ау, дуже такий натуральний лимонний аромат. Знаєте, коли робиш сік лимонний, ось такий аромат, ну класний. Трошки ще з цукром, з лимон з цукром, я так би сказала. Так, що тут у нас за штучка? А, тут, бачите, будуть такі отвори. Тобто це треба прибрати. Це прибрати, тут цю наліпку зняти і поставити. Дуже цікава річ. Ось такий привабливий освіжувач. Так. Далі. Дуже смішна ціна на ось такі серветки там. Тут їх 35 штучок та 35. 100% целюлоза. Ну, виглядають вони досить так добротно, нічого такого поганого, як то кажуть, але коштували 7 гривень, здається, такі серветочки. Угу. Да, супер ціна. Так, зараз гляну точно гляну чек, скільки коштували. Так, секундочку. Ага, тут я просто їх серветки 35. Угу. Ага, по 7 гривень. Я дві упаковочки взяла. Так. Так, далі.
трошки треба присвідчуватись. Так, цікавинка. Цікава, дуже мені сподобалась така штучка. Це такий органайзер для будь-яких таких, досить глибокі, можна для косметики, можна для якихось засобів. Я думаю поставити, тут не мальована, бачите, косметика, але я думаю поставити у ванну. Там у мене якось так на полці все навалено, можна буде сюди так зручно влаштувати на такі ось отвори. Ось такі отвори поставити різні, різноманітні дрібнички. І така штучка, підставка-органайзер для дрібниць, коштує 59 гривень, здається. Щось таке. Так, 59. О, така класна штука. Так, далі. Давно хотіла собі придбати, думала навіть замовляти з китайського сайту, але все ж таки вирішила сьогодні придбати в Аврорі. Це ось такі ось бігуді, так скажімо, для того, щоб накручувати волосся. І я робила таку зачіску собі за допомогою пояса від халата махрового. І також вийшло дуже класні кудри, такі прям локони класні. А тут буде зовсім вже круто, це буде рівномірно. Так, на такий жгутик накручуємо волосся. Бачите, така заколочка в комплекті йде, крабик. І дві такі резиночки. Ну, ви вже знаєте, я думаю, бачили багато в інтернеті. І потім виходять дуже класні такі хвилі, локони, дивлячись, скільки ти з ними пробудеш. Ну, це на ніч краще робити, на таке вологе волосся з доглядовими засобами, і буде просто суперово. Набір для завивки, от. Ось так, ой, трошки збилась. Так, далі що? Також дуже-дуже дешево, якась там теж акція на ось такі ось круті рукавички. Вони з такими пупирушками тут ідуть для роботи, для саду. Тут ось написано рукавички для саду, але можна використовувати їх для роботи навіть і по дому, і для ремонту, коли ремонт робити, ну, взагалі, будь-яких цілей. Так. Строк придатності не обмежений, тому думаю, що вони точно згодять, з нагоди прийдуть. І вони також коштували по 7 гривень всього лише. Такі добротні, класні перчатки. Так, далі. Також дуже суперова ціна була на новорічні серветки. Ви знаєте, що вони в магазинах взагалі коштують не так і дешево. Але тут я придбала за 7 і за 9, здається, гривень. Якісь 7, якісь 9. Ось такі новорічні серветки. Ну, ви бачите, Merry Christmas. Олень такий класний. Оце взагалі мені подобається. Бачите, з Санта-Клаусом. Теж суперово. Ну, якось вони вже розпродають, я так зрозуміла. І ось такий взагалі зимовий глінтвейн. Такий пейзаж, ну, класні серветочки, 7-9 гривень, упаковочка, ну, неймовірно, ну, я була у шоці, побачивши це, і і схопила, звичайно ж. Так, далі. Ще придбала ось такі рукавиці, нітрилові, також треба, буває, для роботи по дому. Написано, що для салонів краси, барбершопів, перукарень, манікюрних кабінетів, подології, для домогосподарства, ну, для клінінга. Ось такі ось перчатки. Взяла великі XL, щоб легше вони одягались. Ось. І скільки 10 штук тут, 10 штучок. Скільки вони коштували, такі рукавички. Ну, теж недорого, мені здається. Так, зараз. Пакет, набір. Ага, набір 39 гривень за 10 штук. Просто неймовірна ціна, супер. Так, далі. Побачила нарешті, щось давно в магазинах не бачила такого чаю, Ахмат Граф Грей. Це з бергамотиком.
ароматом бергамоту. Дуже я люблю цей такий чай, тому придбала одразу дві пачки, як побачила. Тому що щось Сільпо давно не продають такий чай, якісь інші фірми незрозумілі, невідомі. І сам чай не такий класний, як цей. Я люблю саме Ахмад Ті. Ось такий. Так що придбала. От тут, я не знаю, ціна, мабуть, не така і дешева, звичайна ціна на чай. Але це той, який я полюбляю. Також, як побачила, одразу схопила. Просто смішна ціна на пакети для сміття універсальні. Мені треба такі на роботу, візьму з задоволенням. Вони такі дуже тоненькі, але я думаю, що свою функцію будуть виконувати. У нас там немає ніякого такого сміття занадто важкого, тому, я думаю, буде класно. Тут у нас 15 штук для 35 літрів. Ось такі. І коштували, здається, по 7 гривень такі. Зараз гляну. Тільки уявіть собі, для сміття ось такі класні. Так, да, по 7 гривень. Тобто ці 14 гривень на два такі пакетики і просто супер. Так. Я купляла для роботи, здається, 30 з чимось гривень і... Це не дуже було класно. І на закуску я залишила, звичайно ж, косметику. Щось я там довго-довго дивилася. Така вітрина, до речі, тому що магазин дуже-дуже такий новенький. Все там свіженьке, чистеньке, як там казали деякі, що там щось там все валяється таке помацане. Ні, тут все таке запаковане, все симпатичне. І купила я ось такі привабливі речі. Зараз разом з вами подивимося і розпакуємо. Так, ой, щось це не запаковано, але наче ніхто і не чіпав. Так, придбала ось такі вії. Ну, не знаю, ніколи я не наклеювала вії. Я колись, здається, придбала, брала собі такі вії у Oriflame. Так, якось я не скористалася. А тут це ось такі війки. Ну, тут, здається, немає ніякого клею. Так. У комплекті. Зараз подивимось, що вони тут собою являють. Дуже такі м'якенькі, приємні. Так, як вони тут? Чи вони тут одразу на якійсь основі клейові? Не зрозуміло. Ага, одразу з клеєм. Дуже цікаво. Буду колись робити макіяж і наклею собі такі розкішні вії. Так. Я так зрозуміла, що там одразу є клей в комплекті. Так, нічого не написано. Використовувати за призначенням. Угу. Так, це торгова марка Safi. Це якась спеціальна торгова марка, яка випускає для Аврори, я так зрозуміла. Також цієї торгової марки я вже бачила в оглядах такі блискавки. І подивіться, яка це краса. Ось я придбала собі такі блискавки. Зараз ми з вами спробуємо на очах. Ну, в мене і так сьогодні все блищить дуже красиво. Але зараз відкриємо. Тут ця штучка запакована. Ось таку слюду якусь. Так, давайте розпакуємо. Так. Мені сподобались ці блискавки. Бачите, як вони класно виглядають. І зараз, ну, візьмемо, давайте, ці верхні, і спробуємо нанести на повіку. Так, буду дивитися в дзеркало. Так, ну, тіні в мене також липкі, тому дуже гарно вони прилаштувались, ці блискавки. Давайте ще над бровами. Так, так, дуже-дуже красиво, мені здається. Так, ось такі класні блискавки. Ой, я навіть не знаю, скільки вони коштували. Зараз подивимося разом. Так, ну це просто виглядає неймовірно круто, тільки подивіться. Так, можна ще нанести як хайлайтер. Сюди кудись на щічки, ну не буду. Ну
Бувайте, на підбровщина носу. І дуже-дуже економічно, скільки я вже тут взяла їх, вже пів обличчя намазюкала. А тут їх досить багато. Тільки подивіться, як мерехтить все. Ой, краса! Ось такі класні блискавки. Можна ще й на губи намазюкати ці рожеві. На губи треба такі блискавки більш дрібні. Ну, все одно красиво блищить. Ось така приваблива палеточка. Дуже мені сподобалась. Так, не знаю, скільки вона там коштувала. Зараз глянемо. Цікаво. Там, здається, на косметику на цю майже не було цін. Так. Зараз. Серветки, підставка, пакет, виробок зону. 9 кольорів. Ага, це не то. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Глітер для повік та обличчя, мікс кольорів. 69 гривень. Я думаю, що мені цих блискавок хватить дуже-дуже-дуже надовго. Так. Ну, блищить неймовірно круто. Ото. Дуже сподобались. Супер. Так, і останнє, що я вам покажу. Здається, вже все я тут показала. Так, вже порожній мій пакетик. Останнє. Це така палетка із 9 відтіночків. Ось, подивіться, яка така базова. Красива. Тут такі матові розтушовочні, дуже класні кольори. Я маю надію, що вони дійсно, і ці теж матові, а тут 4 шимерних. І давайте зробимо, мабуть, свочі якісь чи щось таке. Секундочку. Давайте подивимося, як вони виглядають. Так. Так, щось. Ой, важко відкривається, відчиняється. О, так, відкрили. Ось такі кольори, дуже симпатичні. О, давайте, мене дуже привабили оці ось останні, ці три матові. Ну, блискучі також, але ці матові, я дуже маю надію, що вони будуть класні. Так, ну давайте зробимо свотчі. Так. Дуже хвилююсь. Ой, такі м'якенькі. Ой, стільки гарно колір віддають. О, такі вони, знаєте, як трошки такі кремові якісь. Так, давайте будемо робити сводчі. Так, ну я тут небагацько взяла. А, ось третій відтінок. Небагацько я тут їх взяла. Можна трошки нашарувати, я думаю. Так, ну дуже вони приємні на дотик. Так, ну буде створювати класну димку на очах. Я бачу вже, це буде просто класні відтінки. Так, тепер давайте наступні. Це три шимерниці. Також класно. Ой, класно, як переносяться. Подивіться. Так, це перший відтінок. Щось я на цей пальчик нанесла. Це другий. І куди тут ще цей? Третій. Подивіться, вони класні. Клас. Тіні також 69, здається, гривень. Так, як вони тут переносяться. Так. Так і так. Ну, видно, класно їх. Тут просто що не так передається, але це справжні такі шимерні тіні класні. І три останніх, такі більш темні. Ой, ти класний матовий, дивіться, який. І цей. Супер. Да, я щось не знала навіть, які вони. Здається, що класні. І здається, що навіть не буде. Це вже темні. Подивіться, які класні. Дуже привабливі кольори. Дуже мені сподобались. І вони так класно розтушовуються. Так, ну, суперова така палітра класна. І палеточка така класна. Так, ну давайте щось нанесемо нам ось сюди.
в куток і у складку повіка давайте нанесемо ось цей темний відтінок. Ось цей матовий. Так, давайте. Ой. Те, що видно гарно, ці тіні, це точно. Так, це я переборщила. Зараз прийдеться щось розташовувати. Так, давайте візьмемо світлий. Так, щось тут трошки перестаралась. Так. Бачите, як класно передається колір і розташовується досить класно. Так, ну давайте з іншої сторони нафарбуємось ось іншим відтінком. Ой, ну це димку створює класно, цей відтінок. Це оцей, з цієї сторони. А ні, це я знов цей взяла темний. Так, ну дуже можна зробити, мені здається, будь-який макіяж класний з цими тінями. Так, зараз трошки розтушую і повернусь. І так, ось так, щось я тут натушувала, ще додала трошки блисківок. Блисківок, щоб вони нам тут трошки поблищали ще більше. Ось така була розпаковка моїх покупок з магазину Аврора. Не знаю, як мені тут зробити якусь заставочку, мабуть, треба буде. Так. І до нових зустрічей. Дякую за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, скільки ви думаєте, я витратила на ці покупки. Ось, і буде два переможця. Один, хто вгадає найбільш точну суму, а інший той, хто рандомно буде обраний просто. Ось. І серед тих, хто вгадає там цю суму більш, якщо буде там декілька людей, то і також буде рандом серед тих людей, які будуть дуже-дуже наближені до цієї цифри. Ось, дякую дуже за увагу, що подивилися, що дивитесь, що вам, можливо, було і цікавенько, тому що покупки такі великі, точніше, їх багато різних. Ось, дякую. І до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно ж, пишіть коментарі, звичайно ж. І побачимось дуже-дуже-дуже скоро.